Пан Віталій не військовий, але все одно на лікарняному ліжку з осколковим пораненням. До обласної клініки його доставили 2 дні тому, після обстрілу рідного селища. Міни обстріляв, поселок розбомбили, ну не весь розбомбили, били по точкам українських армій. Ну а ми знаходились на окраїні, і міна упала прямо рядом, біля мене попала САС. Такі ураження у місцевому шпиталі вилікувати не могли, тож направили Віталія до Дніпропетровська. Зараз він у реанімації та вже притоманний і будує плани. Одужає та піде до армії добровольцем. Але спочатку – лікування. Для відновлення здоров'я після таких уражень середньої тяжкості ліків треба десь на 25-30 тисяч гривень на тиждень. Кожному. На цьому столі – набір медичних препаратів, необхідних середньостатистичному пораненому. Раненого, який має... Самые сложные повреждения и ту потребность лекарств, которая сегодня ему необходима. Антибиотики, которые вы видите, препараты, которые восстанавливают функции. Это капельницы, шприцы, системы, кровь. Все то, что необходимо одному бойцу, который должен получить высококачественную медицинскую помощь. Зараз державна та обласна влада фінансують Дніпропетровську обласну лікарню. Допомагають міцінати з волонтерами. Та коштів все одно не вистачає, адже тут діє негласне правило. Жоден боєць АТО не купуватиме сам собі ліків. Держава робить все для того, щоб, по-перше, створити умови для реабілітації бійців, для того, щоб опрацювати і прийняти закони, які дозволять впровадити в нас європейські методи реабілітації хворих. Низку подібних законів розглядатимуть на черговій сесії Верховної Ради. А поки Міністерство охорони здоров'я виділило лікарні імені Мечникова 1 мільйон гривень для постраждалих атошників. Та прості підрахунки підказують, їх вистачить 40 пораненим на 1 тиждень чи 20 на 2. А постраждалі надходять постійно. За останню добу в стаціонар привезли ще 3 поранених. Алевтина Варава, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.